Заборонити так звані притравочні мисливські станції вимагають зооактивісти. Це місця, де для муштри мисливських собак використовують диких та свійських тварин. Відповідний законопроект уже зареєстрований у Верховній Раді. Мисливці, своєю чергою, проти такої заборони. Стверджують, без тренованих псів полювання неможливе. Деталі у сюжеті Магди Кривов'яз. Із так званої притравочної станції у Павлограді ведмеди Сюмашу врятували ще 5 років тому. З перебитими лапами та відкритими ранами тоді вона потрапила у притулок. Вона була в дуже такому жахливому стані. Ми бачили рани на спині відносно, як видно, це сліди притравки собак. Зараз вона ще проходить реабілітацію. І це не єдина така історія в Україні. Ось це цуценя інотовидного собаки знайшли влітку без харчів та води у задушливому сараї. Попав к нам з явними признаками підготовки к притравочним заняттям. Тобто він мав підточені зуби, також були сліди проволоки на шиї, також були вирваті когті. Так готують тварин, аби під час тренування вони не травмували собаку, кажуть зооактивісти. У них дуже часто виривають ікла, виривають кігті для того, щоб вони не травмували мисливських собак, які є досить дорогими. На них спускають мисливських собак, і які їх наздоганяють, роздирають. Після того тварину підліковують, і через певний час ця процедура повторюється знову. На таких станціях існує кілька методів дресирування мисливських собак. Один із них – так звана контактна притравка. Є певні зони контролю, так звані, де ставляться перепони для руху дикої тварини, аби був контакт. Часто знерухомлена тварина або тварина знаходиться дика в руках у мисливця, і на яку фактично натравлюється собака. Існує і безконтактний метод, коли тварину і собаку відділяє перепона. Заборонити такі станції зооактивісти намагаються вже давно, однак поки що далі зареєстрованих законопроєктів справа не рухається. Мисливці ж проти повної заборони, проте кажуть, на компроміс йти готові. І визнають, законодавче регулювання діяльності цих станцій недосконале. І навіть їх кількість нікому не відома. Мова може йти про те, яким чином повинні утримуватись дикі тварини. Це потрібно бути ліцензування. Правила притравки таким чином, щоб максимально зберегти і від травмування собаку, і від травмування тварину. Це можна. Такий компроміс можна знайти. Ми спільно працюємо в цьому напрямку. Я думаю, що ми, як фахівці, підготуємо законопроекти, які задовольнять і суспільну думку, і зоозахисників, і екологів. Але радикальних рішень щодо цього прикладу ми, звичайно, будемо старатися не допустити. Мисливці стверджують, наразі тварин на цих станціях не травмують. І все частіше такі бази переходять на безконтактні методи тренування. Однак наголошують активісти, після будь-якого нацькування психологічно реабілітувати тварину уже неможливо. Магда Кривяз, Христина Хашенко, Сергій Коваль, Юрій Голубінко. Новини, телеканал Інтер.